І про всі поневіряння Роман анонсував у судах за останні три доби. Інформацію зібрали наші журналісти. Деталі у сюжеті. Відсторонений від посади очільник Державної фіскальної служби напередодні весь день перебував у залі суду. За ґратами і на лікарняній каталці. Медики, які стежили за станом здоров'я Романа Насірова, розповідати деталі відмовилися. Утім, єдине, що відомо, його стан не такий тяжкий, як про це говорили в п'ятницю. А ви смотрели Насірова? Як він себе чувствує? Ні, я не бачив. Ну ви ж там все время присутствовали, як не бачили? Я не бачив. На вас давят как-то, что вы не можете говорить? Или это тайна врачебная? Нет, никто на меня не давит. Ну, говорят, он плохо себя чувствует. Вы какие-то манипуляции. Если бы плохо чувствовал, он бы здесь не лежал. Те, що підозрюваного доведеться відпустити ще до закінчення терміну тримання під вартою, підтверджують слідчі антикорупційної прокуратури. Захист Насірова заявив про відведення судді. У таких випадках справу мав розглядати черговий суддя, якого в неділю у Солом'янському райсуді не було. Через вихідний не працювала автоматизована система розподілу суддів. Ми не виключаємо того, що можливо буде нове затримання, нова підозра. Запобіжний захід голові ДФС обирають від суботи. Тоді лежачого Насірова із заплющеними очима та діагнозом гіпертонічна хвороба другого ступеня вперше привезли до зали суду. Підозру нібито непритомному головному податківцю зачитали ще у четвер увечері в палаті лікарні Феофанії. Щодобу Насіров провів у кардіовідділенні Інституту імені Стражеска. Там комісія лікарів урешті дійшла висновку, що термінового лікування підозрюваний не потребує. Насіров підозрюється в вчиненні дій умисних в інтересах Олександра Онищенка, що виразилися в прийнятті рішень про безпідставних рішень про розстрочення рентної плати за видобування корисних копалин, наслідком чого стало ненадходження до бюджету 2 мільярдів гривень. Наталка Савченко, Олена Мітясова, новини телеканал Інтер.